6-й танковий полк, розташований в Уральському Чебаркулі, одному з найбільш депресивних російських міст, із впертістю невиліковно хворого самогубця залишає горіти танки після невдалого штурму Броварів. Кілька днів тому окупанти вже розбігались в різні боки від Броварської траси і скаржились в ефір, що, мовляв, командир полку серед 200-х. Командир полка погиб, по остальным разбираюсь. Та цей урок не вивчено. Ще один штурм і ще один зведений загін 6-го полку кидає обгорілі танки край дороги. Напевно, загиблий командир полку Захаров дуже здивувався би, якщо б побачив, що новітню російську броню підсмажувала тендітна жінка, чиє обличчя знайоме ледь не всій Україні. Вона ніколи не думала, що буде зупиняти російську армію біля того самого аквапарку, куди нещодавно водила своїх дітей. Тепер вона палить російські танки, а в своїй червоній машинці возить ракети від протитанкового комплексу «Стугна». Тетяна Чорновол, колишній народний депутат і колишній журналіст, спритно витягає 30-кілограмову ракету з багажнику своєї автівки. Тут я вожу «Стугну», це моя машина, на якій мене вбивали на Майдані. Пам'ятаєте ці кадри, під Порше Каєн, тараничі мене? Оце вона. За кілька днів до початку повномасштабного російського вторгнення вона пройшла курси операторів протитанкової «Стугни». Як на мене, екс-нардеп у новій для себе якості протитанкіста виглядає абсолютно щасливою людиною. Хлопці, це реально цяця. От реально цяця. У мене акумулятивний снаряд. Я любий танк пробиваю. На моніторі української «Стугни» арабські літери. Зверху написано арабською «Включіть Combat Operation», це «Включіть бойову роботу». Ця установка мала піти на експорт в одну з близькосхідних країн. Але війна скасувала всі експортні плани. Кажуть, покупці поставились до цього з розумінням. Я тут захищаю не Київ і навіть не Україну. Я тут захищаю і навіть не Європу. Ми тут захищаємо весь цивілізований демократичний світ. Підбите російське залізо майже поруч із лінією оборони. За 3 тижні боїв на рахунку Тетяни та її підрозділу 4 підтверджені цілі. 2 танки, 1 система залпового вогню та бойова броньована машина. Достатньо було влучити ракетою в перший танк, щоб зупинити увесь наступ росіян. Я оцей танчик бахнула, вони розвернулися і втекли. Тобто одного підбитого танку було досить, щоб атака захлинулася, колона розвернулася і втекла.